Я, скорее всего, сделал первый счет. Друга задача, яку ми повинні розглянути сьогодні, це пошук компонент сильної зв'язки. Компонент сильної зв'язки. Подруги. Я нагадаю, що компонентою сильної зв'язності ми називаємо незбільшуваний підграф, в якому кожна вершина досяжна з будь-якої іншої вершини і навпаки. Тобто, такі б дві вершини ви не взяли, між ними існує ланцюг чи екліна. Ось. Навіщо нам це шукати? Ну, знов таки, якщо там йде певна задача там, кластеризації, там, якогось аналізу даних, то ось ці компоненти сильної зв'язності, вони будуть відповідати ну, певні еквівалентності на тих даних, які у вас є. І ви хочете їх виділити, виокремити в окремий клас. І то зараз всі ті спостереження, які я не встиг минулої лекції сказати, їх треба сформулювати. Значить, перше. У вас компонента сильної зв'язності буде відповідати класу еквівалентності за спеціальним відношенням, яке ми будемо називати відношення взаємної досяжності. Сильної зв'язності, так? У вас вершини сильно зв'язані, якщо існує маршрути в один бік і в інший. Ну, тоді. Одразу починаємо фігачити властивості. Лема 1. Всередині кожної компоненти сильної зв'язності існує контур, який проходить через усі вершини. Також повинні бути взаємно досяжні. Тобто тут буде існувати певний маршрут сюди і певний маршрут сюди. Так? Якщо знову ще залишились вершини, що не охоплені, ну будую ще третій контур, четвертий контур, п'ятий контур, всі починаючи і закінчуючи ці вершини.
Врешті-решт я охоплю всі вершини. І буду мати великий контур, можливо, з багатьма повторами, який охоплює всі вершини цієї компоненти. А потім, якщо в мене існує контур, то в мене буде існувати і простий контур, який проходить через ці вершини. Тобто, якщо в мене будуть якісь ланцюги повторів, я їх можу вилучати. Да? Тобто, бачимо, якщо в мене є компонента зв'язаності, то всередині неї обов'язково є певний контур, який проходить через ці вершини. Перескочить. Ні, та все, доведення завершено. Ну, звісно, про розрахункові це все, що я сказав, ви повинні записати. Зв'язним текстом. Читайте основу розрахункової, там все написано. Що і як я від вас хочу. Отже, між двома компонентами зв'язності, на відміну від компонентами сильної зв'язності, так? На відміну від компонентів звичайної зв'язності, можуть існувати ребра. То що це звичайна зв'язність, то воно розпадається і незалежно не від одного. У компонентів сильної зв'язності ребра можуть існувати між ними. Але вони йдуть лише в один бік. Тобто всі ребра між двома компонентами зв'язності тобто від однієї компоненти до іншої. Або навпаки, але не одночасно. Ну, доведення. Нехай це не так. Нехай у мене є одна компонента зв'язності, сильної зв'язності. Інша компонента сильної зв'язності. І є якесь ребро ось таке, і є яке ребро ось таке. Так? Ну тоді я побудую цикл, що пробігає по всіх вершинах цих обох компонентів. Тобто в мене тут існує контур, який охоплює всі вершини. В мене тут існує контур, який охоплює всі вершини. Ну і відповідно я починаю з цієї вершини, проходжу ось так, іду сюди, проходжу ось так. А, тут щось тато зробив. Так, мабуть, треба починати. Сюди, іду сюди, іду сюди, іду сюди, повертаюсь, іду сюди. Так, я знову щось сумбурно розповідаю. Чи бачите ви, що тут є єдиний контур? Так. Тепер треба, щоб я це побачив. Там воно пройдет по одному тому же ребру два рази. Так, починаю з цього ребра, іду сюди, іду сюди, іду сюди, повертаюся сюди. Так, тут буде повтор одного ребра. Ну це не страшно. Так, але вершини повторюватись не будуть. Буде не простий контур, але й не буде. Так. Ну відповідно, якщо такий контур існує, то це буде не дві компоненти сильної зв'язаності, а одна. А вони за умовою дві. Тобто такої ситуації в нас не може бути, тому насправді всі ребра можуть йти лише сюди, або сюди. Але не одночасно. Ня? Третє. Якщо у вас компонента сильної зв'язаності відповідає певному класу еквівалентності, певного відношення еквівалентності, то що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити, якщо в мене є відношення еквівалентності? Фактор множину ми можемо зробити. Тому ми вводимо поняття фактор графу. Ні. Також він зветься конденсацією графу або графом Герца.
Я не певен, що це той самий герц, як і герц. Ми будемо позначати вже із кришечка. Кришечка? Кришечка? Ну, циркумфлекс, але кришечка. Тобто фактор графу, орграф уже, ми звемо граф вже із кришечкою, який одержується стягуванням кожної компоненти сильної зв'язаності у одну вершину. Скажімо, в мене є, зараз я щось таке намалюю. Типа как ти вліз? Ну от щось таке я намалював. Так? Значить, в цьому графі є три компоненти зв'язаності. Тобто є ось ця вершина. Вона, як кожне поважне джерело, є окремою компонентою зв'язаності. Бо не існує жодного маршруту, який би входив в нього. Так? Є ось такий цикл з трьох вершин. Бачите, тут цикл? Це окрема компонента зв'язаності. І є ще ось такий цикл. Це знову окрема компонента зв'язаності. Тепер я беру кожну компоненту зв'язаності і стягую в одну вершину. І що в мене залишається? Три вершини. З цієї компоненти зв'язаності ребра йшли у цю компоненту зв'язаності, тому залишається одне єдине ребро. З цієї йшли в цю, залишається ребро. З цієї ось тут одне ребро було, ну воно теж залишається. Тобто це буде фактор графу відповідного графу. Ще раз що? Повторий. Ну дивіться. Оце окрема компонента зв'язаності. З нею нічого не відбувається, бо це одна вершина. Оці три вершини береш і стягуєш в одну вершину. Всі внутрішні ребра зникають, вони стягуються. Тут було два ребра в різні вершини, вони схлопнулись в одне. Залишилось ось це ребро. Тут виходило одне ребро, воно залишилось. Ну, тут знову таки, всі ці чотири вершини стягнулись. Внутрішні ребра зникли, зовнішні залишились. Тобто фактично фактор граф – це коли ми залишаємо лише зв'язки між тим, що ми вважаємо різним. З точки зору нашого відношення квора. Так ось, теорема Герца стверджує, що фактор графу завжди є ациклічним. Це твердження вам очевидним, так? Комусь є, інше. Та дуже просто. Ребра між двома компонентами зв'язаності йдуть лише в один бік, так? Тобто фактор графі – це будуть ребра між вершинами, вони будуть направлені лише в один бік, так? Якщо фактор графі буде існувати контур, то я можу побудувати величезний цикл між всіми цими компонентами зв'язаності. Тобто зайшов у компоненту, обіг всі вершини, вийшов, обіг всі вершини, вийшов, обіг всі вершини,
І оскільки це буде один великий цикл, то це буде одна велика компонента зв'язаності. А слово мовою це різні компоненти зв'язаності, вони не зв'язуються. Ось, ось і все. Все доведення теореми. Ням? Чи є це вам зрозуміло? Тобто ще раз, доведення. Припустимо, що ні, що фактор графі контур є. Тоді у відповідному графі це буде контур між компонентами зв'язності. І він поєднає всі їх вершини у єдиний величезний контур. І вони схлопнуться у єдину величезну компоненту зв'язності. За умови такого нема. І все. Ну, за умовою кожна компонента зв'язності, вона окрема. І ось ця циклічність нашого фактора графу дозволяє нам побудувати ефективний метод пошуку виокремлення цих компонент зв'язності всередині вашого графу. Дивіться, нехай у вас є ось такий схематичний такий граф. Тобто це компоненти зв'язності і певні зв'язки між ними. Так? Якщо я візьму довільну вершину і запущу пошук в глибину, то що він зробить? Ось, скажімо, візьмемо тут вершину і запускаємо пошук в глибину. Він побіг, побіг, побіг. А, погано зробив. Давайте це робимо інше. Тут, оп, перебіг в іншу компоненту зв'язаності, побіг, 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 цикл замкнувся, тут є контур, він по ньому обов'язково прибіжиться. Замкнувся, повертається обратно в зворотній бік, тик-тик-тик-тик, о, можна ще сюди добіг. Тут він теж добіг, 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 добіг. І оскільки ця компонента зв'язаності, вона у фактор графі буде стоком, то пошук в глибину не може з неї вийти, бо нема куди. Тобто він обіжить оцей внутрішній контур і буде повертатись далі. Так? Тобто якщо я буду запускати пошук в глибину, то він обов'язково десь там дійде до компоненти зв'язаності, яка є стоком. Але проблема в чому? Оскільки тут не одна вершина, а тут є певні підграфи, по яким він може бігати, то він може спочатку мені обігти ось цю компоненту зв'язності, яка стоком не є, так? А вже потім піти до цієї. Але вихід є. Який вихід? Ну, давайте запустимо процедуру DFS enumeration. Тобто будемо пронумеровувати всі вершини в порядку обходу DFS. Тоді тут будуть якісь останні номери, тут якісь передостанні номери, тут там ще передостанні, так? І найменші номери, вони будуть у цій компоненті зв'язаності, яка буде відповідати джерелу фактора графу. Ня? Чому? Ну тому що з якого б місця я не запустив DFS, спочатку останніми номерами будуть закриватись власне стоки, компоненти стоки. Ось. Можливо, в іншому порядку. А найменші номери, відповідно, будуть залишатися тим компонентам, до яких ми не змогли сюди дійти. Ну це буде компонент джерела. А потім що можна зробити? Взяти і перевернути всі ребра. І взяти все. Не те ж саме. Якщо ви перегортаєте всі ребра, ну що відбувається всередині компонента зв'язаності? Ну цикл починає бігти в інший бік, але він залишається циклом. Так? А оці ребра зв'язки перевертаються в інший бік, і компоненти джерела перетворюються в компоненти стоки. І я знаю, що це буде компонент сток, і в ньому буде вершина з найменшим номером. Згідно мого попереднього DFS-обігу. Якщо я з неї запущу DFS, він не зможе вийти з цієї компоненти. Тому один запуск DFS з вершини з найменшим номером виокремить усю цю компоненту зв'язності. Після чого я забуваю про неї і шукаю вершину з найменшим номером, яка ще залишилась. Вона буде відповідати новому стоку, і там буде нова компонента зв'язності. Ня? Ну, так. Ідея. Ну, зараз дійдемо до алгоритму та прикладів.
І там будуть ще таке. Ні, там буде зрозуміло. Ну, власне, це вам потрібно зрозуміти, бо це сьоме завдання розрахункове. Але тут той самий випадок, коли ну, формальний алгоритм, він є хромістикий. Тому я буду подавати його схематично і вимагати від вас також схематично. Питання по розрахункові. Потім. Вводимо поняття транспонованого графу. Це граф, в якому всі ребра перегорнуті в інший бік. А матриця смішна, що це так? Звісно. Ну, ми зараз все кажемо про орієнтовані графи, так? Значить, це буде граф, що має такі самі вершини та всі зворотні графи. Прикольно. Це зворотній граф для усього. Взяв всі ребра, повернув і сюди. Вершини? Вершини такі самі. Ну, ми змінюємо орієнтацію ребер на протилежну. Є в мінус перші, як відношення. Всі пари перевернуті. Так? Є очевидні властивості транспонованого графу. Перше, що відбувається із матрицею суміжності? Переворачується. Ну, тобто, якщо в нас H, це буде транспонований граф, для графу G, то матриця суміжності, це буде транспонована матриця суміжності графу G. Друге, що відбувається з списком суміжності по графі H? Ну, у вас ребра виходили, тепер вони починають входити. Так? І навпаки, ті, які входили, починають виходити. Тому списки суміжності по графі H це будуть зворотні списки суміжності у графі G. І це дуже зручно, коли вам потрібно перейти від графу до його транспонованого графу. Просто або матриці транспонуєте, або ми, ну, два набори множин міняєте місця. І все. Да? Нарешті третя властивість не така очевидна. Компоненти сильної зв'язності і у графу G, і його транспонованого графу, вони відповідають одним тим самим множинам вершин. Циклу, ну то при зворотному транспонуванні воно перейде у більший цикл графі G. А там такого нема, бо там це компонента зв'язаності. Вона не збільшує. Ось. Ну і відповідно маємо алгоритм пошуку компонент сильної зв'язаності, який я зараз подам схематично.
Тобто я не буду його розписувати в вигляді псевдокоду. Якщо він і той самий граф два рази транспортував, то буде той самий граф? Інволютивність. Інволютивність. Ну, через оце не дивитися. Двічі транспонуєш матрицю, а що ж таку саму матрицю? Ні, я говорю те, що тут справедливо. Алгоритм пошуку компонент сильної зв'язаності у схематичному вигляді. Крок перший. Запускаємо процедуру DFS Enumeration, щоб пронумерувати всі вершини в порядку обходу за DFS. При цьому ну, ми не виконуємо перевірку на наявність циклів, тому що цикли тут є. І нас це не лякає. Тобто вся перевірка, рядки 2-3, ми їх виключаємо. Запустивши DFS Enumeration, ми одержуємо номери всіх грошей. Друге. Транспонуємо графу. Тобто ми переходимо вже до транспонування. Послідовний запуск пошуку в глибину для всіх вершин, починаючи з найменшого номера DL. І всі вершини, які охопились за один запуск, це буде одна компонента зв'язаності. Є певний страшний граф. Так? Ну, не такий страшний, як раніше, але таке щось. Ось. І ще треба виокремити його компоненти зв'язаності. Крок перший. Запускаємо DFS.
Так. Починаємо з вершини А, як першої вершини. Значить, з А можна піти у Б, можна піти у Д. Ну, йдемо у Б. З Б можна піти у Ф. І лише у Ф. З Ф можна піти у Е. А з Е можна піти у Б, але в Б ми вже були. Тому тут ми маємо тупік. І привласнюємо Е, останній номер, який в нас є, це номер 6. Повертаємось у F, з F більше нікуди йти, тому тут маємо номер 5. Повертаємось у B, з B також більше нікуди йти, маємо номер 4. Повертаюсь у A, а з A ще можна піти у D. Тому ми йдемо у D, з D можна попасти у B та у E, але там ми вже були. Тому знову нема куди йти, ставимо номер 3, ну і йти до A, це номер 2. Що в нас залишилось? Одинокий рейнджер вершина С. Запускаємо DFS вершина С. Маємо, що нам нема куди йти. Привласнюємо її номер 1. Заспокоїлися. Це був шаг перший. Крок перший. Так ми пронумерували всі вершини у порядку відходу DFS. Крок другий. Будуємо транспонований граф. Так, тут пара ребер антипаралельних, вони переходять одне в одне. Тобто тут нічого не змінюється. Далі, тут всі ребра перевертаються. Так, ви контролюєте, щоб я якось... Я контролював. Здається, ось так. Тобто це в нас був граф G, це в нас буде граф G транспонат. Далі, проставляємо номери вершин, які в нас є. Вершина C з номером 1, вершина A з номером 2, B з номером 4, D з номером 3, E з номером 6, F з номером 5. Да? Далі запускаємо DFS, але в порядку зростання номерів. Тобто перше у нас буде вже не вершина А, а вершина С. Але з вершини С нема куди йти, тому це є окрема компонента зв'язності. Номер 1. Так? Все, сказали, що вершину С ми вже обробили. Беремо наступну вершину за номером, це вершина А. Вершини А можна дістатися до вершини Д, і все. З Д вже ми нікуди не можемо піти, окрім зворотньо до А. Тому ці дві вершини, це буде компонента сильної зв'язності номер 2. Тепер беремо вершину наступну за номером. Ну, номер 3 вже використано. Тому це буде вершина Б з номером 4. І бачимо, що з Б ми можемо попасти у Е. З Е ми можемо попасти у Ф. З Ф, ну, вже оброблені всі вершини. Тому пошук завершився, і це буде компонент сильної зв'язності номер 3. Ну і все, вершина закінчилася. Все? Тепер малювання А? Зв'язки як помалювати? Ні, зв'язки малювати не треба. Єдине зауваження, що таке компонента сильної зв'язності? Це підграф. А тут ми лише виокремили множини вершин. Коли ви будете виписувати компоненти сильної зв'язності, їх потрібно подавати у вигляді графіку. Тобто вершин та ребер, які там є. Ну, відповідно, ребра між компонентами зв'язності, вони не рахуються. Рахуються лише ребра, які є всередині. Так. Тобто зараз, чи є у вас питання? Ні, добре. Тоді остання репліка. Ну, у вас у першій задачі доказові, там ну, є задачі, які вимагають матеріалу, які я буду лише наступного тижня читати. Так? Тобто це планарність графів, це Ейлерівська Гамільтонівська графів, там ще щось було, двотольні графи. Ось, тим не менш,
У вас є книжки, у вас є Вікіпедія. Задачі потребуються здебільшого лише визначення, більше нічого. І можете задавати мені питання, ну скажімо, на той же вівторок. Все одно ви на ті перерви нічого не робите. Ось. Ну то питайте мене, якщо у вас вони будуть. Якщо не будуть, ну я вважаю, що ви все зрозуміли. Добре, дякую.